Надзвичайний і повноважний посол Литовської Республіки у Вінниці не вперше. Маріус Януконіс вкотре відзначив високий рівень модернізації місцевої економіки та управління. Каже, дружні та інтенсивні відносини з нашим регіоном склалися історично, і у їх розвитку він вбачає великий потенціал. У тому числі й експортно-імпортний. Торговельний оборот Литви і України вже перевищив 1 мільярд гривень. І є бажання його нарощувати. Виходячи з цього, амбасадор запропонував саме у Вінниці зібрати міжнародну бізнес-еліту та провести форум. 19 березня ми плануємо провести литовсько-український бізнес-форум саме у вас, в Вінниці. Ми очікуємо на делегацію з Литви, ще складу не маємо, але хочемо дійсно залучити тих бізнесменів, тих людей, які мають конкретні пропозиції, а інтерес литовського бізнесу зростає до України взагалі. Ми бачимо нові інвестиції в останньому часі, особливо в альтернативну енергетику. Мер Сергій Моргунов таку ініціативу підтримав і висловив сподівання, що це дозволить залучити литовські інвестиції в економіку міста та регіону. І для цього маємо сприятливе підґрунтя. Вже третій рік поспіль ABI рейтинг підтверджує високий рейтинг інвестиційної привабливості в Вінниці. Литовський бізнес може впевненістю заходити з своїми інвестиціями або співпрацею з українським бізнесом в місті Вінницю, а з боку Вінницької міської ради буде всебічна підтримка. Саме головне, я кажу, з нульовою толерантністю до корупції і з максимальною допомогою в вирішенні всіх бюрократичних процедур і комфортності ведення самого бізнесу. Та не бізнесом єдиним. Серед найголовнішого на зустрічі обговорили й питання оздоровлення українських захисників. Хотів би запропонувати розглянути можливість реабілітації учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил в Литовській Республіці. І ми були вдячні, якби ви розглянули цю можливість. На що Маріус Януконіс одразу ж відповів згодою. Посол наголосив на необхідності підтримки нашої держави в боротьбі за мир. На знак солідарності з українським народом цього ж дня у холі мерії відкрив художню виставку «Подих війни». Її творці – 6 художників, 3 з України, стільки ж із Литви. Спільно написали 20 картин, перебуваючи у Станиці Луганській. Насправді досить страшно їхати саме на лінію фронту, малювати. Це має логістичні і навіть емоційні відчуття, труднощі. І тому пленер повністю склався завдяки підтримці посольства Литви, інакше б це не відбулося. Це полотно ззаду, це простріляна брама, тому що в Станиці Луганській всі брами у будинках мають такий вигляд. Художники кажуть, мистецтво не варто намагатись зрозуміти. Його потрібно відчути. І вінничани побаченим перейнялися. Це про сьогодення, про біль, який в душах кожного українця. І це те, що потрібно зараз на даний момент показувати. Посол Литовської Республіки висловив подяку меру Вінниці та усім організаторам за можливість проведення виставки. А також наголосив, що Європа має демонструвати свій погляд на війну в Україні, а не заплющувати очі на проблему. Потрібна воля тої країни, Росії, яка і почала цю війну. І тому без доброї волі Росії, я думаю, буде важко досягти прогресу. Але ми цінуємо те зусилля, які Україна приймає на шляху до досягнення миру. І дійсно ми бажаємо, що це відбулося як можна швидше. Виставка «Подих війни» уже експонувалася в посольстві Литви та у галереї Тадзіо. Вінниця стала 3-м містом, де її презентували. Це якраз передача тої обстановки і тої емоції саме війни в Україні. І це дуже важливе таке для нас емоційне питання, яке ми завжди повинні пам'ятати. Переглянути експозицію мають можливість чимало вінничан, адже виставка працюватиме до 12 лютого. Каріна Чайковська, Сергій Кошарський, новини телеканал «Віта».